Нестримна річка на Черкащині прорвало греблю. Чи є загроза для людей і чи вдалося рятувальникам приборкати воду? За третьою – четверта. МОЗ прогнозує чергову хвилю епідемії коронавірусу через штам Омікрон, коли чекають піку заражень. Стовпи диму та вогонь на даху. У Південно-Африканській Республіці спалахнула будівля парламенту. Що вціліло і чому зайнялося? Культурна істерика. Хто спорудив у Харкові Стоунхендж за 1,5 мільйона? Чому його вигляд шокує? І яка доля чекає на це непорозуміння в камені? Снігурка рулить. Як жінка-таксист у Миколаєві створює свято для ближніх і чому цього року час новорічних сюрпризів довелося продовжити? Про головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю! Володимир Зеленський та Джо Байден уже за 2 години поспілкуються телефоном. Говоритимуть про наболіле, нарощування російських сил поблизу українських кордонів. Раніше глава держави повідомив, що він та очільник США мають скоординувати подальші кроки заради миру в Україні та безпеки в Європі. В адміністрації Байдена натомість заявили, що той планує засвідчити підтримку суверенітету та територіальної цілісності України. Нагадаю, 30 грудня Байден поспілкувався із Путіним та закликав його знизити напруженість у відносинах з Україною, а ще попередив про жорстку реакцію у разі вторгнення російських військ. Поранений на Донбасі 20-річний боєць помер. Ще 27 грудня у нього поцілив снайпер. Відтоді армієць перебував у комі у Харківському шпиталі. Звати загиблого воїна Ігор Тичина. Він родом із Коростені на Житомирщині. Служив у 95-й бригаді. Сьогодні на Східному фронті було тихо, принаймні від початку доби порушень ще не фіксували. Попри це, українські військові на поготові. Більше розкаже Ігор Левонок. Селище Піски. Навкруги моторошні пейзажі. До війни тут було тихе, спокійне, заможне життя. Земля та елітна нерухомість коштували великих грошей. Та вже 8-й рік тут не вщухають бойові дії. До війни у Пісках мешкало зо 2,5 тисячі люду. Це фактично передмістя Донецька. І люди тут жили непогано, але, як кажуть, ваша нерухомість умить обезціниться, якщо вона потрапляє в зону ураження ворожої артилерії. Колись тут скрізь жили люди, ходили цими вуличками, а нині тут окопи. І перемир'ям навіть не пахне, кажуть бійці. Усе стабільно. Обстріли. Вночі більше, день менше. Перемир'я не чувствується. Йдуть усилені наряди, усилені наблюдення. Як таково перемир'я? Супротивник може вдарити, коли заманеться. Свята святами, але тут не до них. У нас свої проблеми, свої задачі. Новый год не наш праздник, пока не будет мира, не вижу смысла его праздновать. Це Віталій. Він не ховає обличчя за балаклавою і без застережень називає своє ім'я. Воює з 2014-го. Його історія приголомшує. Я сам бувший російський офіцер. Я служив в Росії до 98-го року. Був командиром роти. Віталій уселився в Кропивницькому. За Україну пішов воювати без вагань. Тепер уже майор. Має нагороди від командування українського війська. А до війни був приватним підприємцем. Я не думаю, що сюди йдуть за гроші. Я би мог заробити в 2-3 рази більше, не напрягаючись. Не в цьому діло. В Україні діло. А на опасності, поки на опасності, ми тут потрібні. Армійці кажуть, війна забирає багато сил, здоров'я не додає. Ось тільки жага до перемоги не зменшилася. Адже за неї хлопці віддали задосить, аби не поступатися жодним принципом. Кожен воїн, кожен бувший, так сказати, військовий, який там воював в 2014 році, воював раніше, зараз знаходиться вдома, візьме зброю і буде захищати свою рідну землю. І я думаю, це всі розуміють. З Донецької області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Щоб завершити війну на Донбасі, потрібно домовлятися та розблокувати мирний процес. Так вважають в опозиції. Відповідні законопроекти для цього вже лежать у парламенті. Прежде всего, должна бути політична воля рішати вопрос миром, політичне урегулювання. Є механізми для того, щоб вирішити. Є проекти законів, які лежать в парламенті, які треба прийняти, щоб розблокувати мирний процес.
И надо честно говорить людям, что надо договариваться, а не стрелять. И тогда будет толк, тогда будет завершение войны, тогда страна перестанет жить в таком напряжении. Но другого пути нет, и я считаю, что мы должны идти этим путем. Политическим урегулированием конфликта. Коли Соловєєво пробування у радість. У Черкасах юні морські піхотинці перед Новим роком демонстрували вправність у віджиманнях, стрільбах та боях на ринзі. Усе це, аби скласти іспит, який відчиняє двері до справжнього вишколу піхотинців. Чому діти так завзято ставляться до завдань? Чому, попри постійні тренування та дисципліну, ще більше прагнуть до нових умінь? Цікаво все Станіслав Кухарчук. Із цієї кодової фрази в Черкаському клубі юних моряків стартує іспит для юнацького підрозділу морських піхотинців. Першим його складають дівчата. У повній бойовій викладці підліткам треба спуститися з висоти, пройти лінію перешкод і подолати умовний рів. Підрозділ морпіхів при клубі юних моряків створили майже 5 років тому. Сприяв цьому легендарний 503-й батальйон морської піхоти України. Військові та волонтери допомогли оснастити дітей усім необхідним, а ще розробити для них спеціальну програму підготовки. Зараз Станіслав – курсант військової академії, хоча не так давно і сам був у юнацькому підрозділі. Ці знання, які дають тут, неймовірно знадобилися мені в військовій кар'єрі. Тут неймовірно величезна база знань, які викладаються. Навчання дітей абсолютно безплатне, але щоб потрапити до юнацького підрозділу самого бажання – замало. Навантаження на підлітків тут максимальні. У цій вправі до іспиту треба віджиматися, качати прес, присідати, а ще влучно і швидко стріляти. Це розроблений елемент, це, в принципі, він стандартний в деяких колах, скажімо так, стандартний, да. Так тренують людей. Після стрільби юні морські піхотинці мають ще й хвилину відстояти в ринзі з двома суперниками. Це теж права з програми підготовки сучасних українських спецпідрозділів. Під час бійки Данилові випадково розбили ніс, та хлопець на травму майже не реагує. Він прийшов у підрозділ рік тому. Каже, хоча і важко, але мотивації на подальше навчання йому вистачає. Хочу підготуватись, морально. Це таки у нас в країні війна, тому це потрібно. Як на мене, як чоловіку, це я вважаю, що це потрібно. Бо відповідальність треба ж нести за свою державу, в принципі. Окрім фізичних прав, вихованці клубу змагаються в майстерності в'язання морських вузлів, адже вони незвичайні піхотинці. І на завершення найскладніше – іспит із англійської. Сілик. Відпочинок. Рекреейшн. Ствол. За кожне виконане завдання дітям нараховують бали, а за їх сукупністю викладачі обиратимуть, хто з вихованців матиме право влітку поїхати на справжній вишкіл морського піхотинця. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. Черговий пік захворюваності на коронавірус припаде на середину лютого. Його викличе новий штам омікрон. Такі прогнози дають у МОЗ. Зараз в Україні вщухла третя хвиля ковіду, і про це свідчить коронавірусна статистика. Так, за останню добу жодного госпіталізованого, хоча виявили понад 1800 нових інфікувань. Більш як 2000 пацієнтів одужали, 98 людей померли. Найбільше заражень у столиці, на Львівщині та Житомирщині, пункти щеплення проти ковіду після святкових вихідних почнуть працювати вже завтра. Наразі в Україні повністю вакциновані майже 14,5 мільйонів людей. На Черкащині прорвало греблю. У селі Маркізівка частково зруйнувався шлюз дамби на річці Золотоножка. Потік за вишки 4 метри та глибиною до 30 сантиметрів. Рятувальники вже зупинили. Вони укріпили насип бетонними плитами. Загрози підтоплення будинків та городів немає. Однак поліція сповістила місцевих жителів про аварію. У селах, що розташовані нижче за течією, виставили пости для контролю рівня води у річці. Убивство президента, розлучення мільярдерів та скандальні викриття у Голлівуді. Минулий рік був щедрим на гучні та непересічні події. Що найбільше запам'яталося подробицям, пропоную нагадати Ірина Іванова.
Якби 2021 рік був художнім фільмом, то він однозначно отримав би Оскара за драматургію в сценарії. Одна зі сцен цього кіно розгорнулася просто в Голлівуді, безпосередньо на знімальному майданчику. Світова знаменитість, актор Алек Болдвін, випадково застрелив оператора, українку Галину Гатчинс. Знімали вестерн. За словами Болдвіна, йому повідомили, що пістолет порожній, але щось явно пішло не так. Я не спускав курок. Ви не натискали спускового гачка? Ні-ні, я б ніколи не направив пістолет на людину і не вистрілив би. Як сталося, що пістолет вистрілив? Хто допустив смертельну недбалість? Досі з'ясовує слідство. Ще один бойовик улітку розгорівся на Карибах. У маленькій зубожілій країні Гаїті група зловмисників уночі напала на будинок президента Жовенеля Моїза і застрелила його. Частину виконавців упіймали. Замовника шукають досі. Прокуратура вказує на прем'єр-міністра. Той причетність заперечує. Країна занурилася у хаос. Ми вимагаємо справедливості, справедливості і справедливості. Заради нашого президента Жовенеля Моїза, щоб інші нації нас поважали. Він був не абиким, а обраним главою країни. Нехай буде міжнародне розслідування, бо наш уряд, здається, лише перешкоджає відновленню правосуддя. Ще один скандал розгорівся у Голлівуді довкола премії «Золотий глобус», другої за престижністю у США. Стрімінгові платформи та актори оголосили їй бойкот через відсутність темношкірих журналістів у журі. Американський телеканал NBC відмовився транслювати вручення премії у січні 2022-го. Том Круз повернув усі три свої золоті статуетки. На Голлівудську асоціацію закордонної преси, яка і присуджує нагороди, посипалося звинувачення в сексизмі та корупції, а на членів асоціації – у харасменті. Там пообіцяли істотні реформи. 8 місяців ми невтомно працювали, щоб наша організація стала кращою. Змінили правила, статут, затвердили новий кодекс поведінки та реструктурували наше управління. Додався 21 учасник журі. Це найбільше оновлення за 79-річну історію. Ще одне кіно в Америці показують вихідці з британської монархії. Принц Гаррі та його дружина Меган Маркл, без перебільшення, викотали вибухове інтерв'ю для Опри Вінфрі. Виходу в ефір цієї сповіді чекали як у США, так і у Великій Британії. Герцогиня Сасекська виправдала найгірші очікування. Звинуватила членів королівської сім'ї в бездушності і расизмі. Виникали запитання про те, наскільки темною буде шкіра дитини. Що? Після такого інтерв'ю таблоїди лихоманило ще декілька місяців, а прірва між двома принцами-братами – Вільямом і Гаррі – стала ще більшою. Не допомогли й особисті зустрічі, а їх було дві – на відкритті пам'ятника мамі, принцесі Діані, та на похороні дідуся, принца Філіпа. Герцог Единбурзький не дожив лише 2 місяці до свого сторіччя. Різдво королева Єлизавета ІІ уперше за понад 70 років зустрічала без чоловіка. Різдво для багатьох символізує щастя та гарний настрій, але цей період може бути складним для тих, хто втратив близьких. І цього року я особливо розумію, чому. За ці місяці після смерті мого любого Філіпа я відчула велику втіху від тепла і прихильності тих, хто вшанував його пам'ять. Порізно зустрічали Різдво товстосуми Білл і Мелінда Гейтс. Відома на весь світ подружжя розлучилося. За 27 років шлюбу вони створили цілу бізнес-імперію і заснували потужний благодійний фонд. Їхні статки оцінювали у 130 мільярдів доларів. Але розвиватися далі як пара вони більше не могли. Таке офіційне пояснення. З неофіційного. Підприємливий Білл запрошував працівниць своєї компанії Microsoft на побачення і дружив із фінансистом Джефрі Епштейном, якого підозрювали в сексуальній експлуатації неповнолітніх. Розлучення врегулювали спокійно. Мелінда отримала цінних паперів на суму 5 мільярдів 700 мільйонів доларів. Не рекорд, але наступного року точно не бідуватиме. Ірина Іванова, Юрій Романюк. Подробиці Британське бюро телеканалу Інтер. Масштабна пожежа у Південно-Африканській республіці. На Кейптауні спалахнув парламент країни. Унаслідок займання обвалився дах, тріщинами пішли стіни. Чому загорілося і чому не вдалося швидко приборкати полум'я у такій важливій будівлі, розкаже Ольга Жидецька. Чорний дим досі валує з вікон і стовпом піднімається над історичною будівлею. Масштабна пожежа зруйнувала частину парламентського комплексу ПАР у Кейптауні.
Горіло так, що заграву і хмари кіптєви було видно з віддалених куточків міста. Вогнеборці прибули на виклик уже за 6 хвилин, однак на локалізацію полум'я знадобилося мало не півдоби. За цей час стихія знищила крило, де засідає Верхня палата – Рада провінцій. Далі вогонь поширився на будівлю національних зборів. Дах будівлі обвалився з одного боку, а вогонь перекинувся на нову конструкцію. За словами пожежників, вони виявили великі тріщини в стіні, і це викликає занепокоєння. Також рятувальники повідомляють, що вони вже були на місці події, і лише тоді спрацювала пожежна сигналізація. Підвела також і сплінклерна система пожежогасіння. Де саме і що спалахнуло, поки що достеменно невідомо. Попередньо, кажуть, зайнялося в офісах на третьому поверсі. Вогонь ширився блискавично, адже зведена 1884 року будівля рясно оздоблена деревом, килимами та важкими віконними завісами. Про постраждалих нині не повідомляють. Через свята в приміщенні нікого не мало бути. Це дуже сумний день для нашої демократії, адже парламент є її домом і стратегічним ключовим місцем. Те, що сталося, будуть розслідувати. Поліція вже взялася за справу. Тут криміналісти, тут Служба безпеки, ми всі тут разом. На місце пожежі прибув президент ПАР. Сиріл Рамафоса подякував надзвичайникам за їхню роботу та повідомив, що у зв'язку з інцидентом затримали і допитують одну людину. Це вже друге займання у Південноафриканському парламенті за рік. У березні спалахнуло в одному зі старих корпусів будівлі, але тоді вогонь швидко загасили. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер». Некурортна погода. Град зі снігом вкрили єгипетську Хургаду. У соцмережах поширюють численні ролики. У них готелі та вулиці просто засипає крижинами. Деякі завбільшки за глибини яйцем. Загалом холодний фронт та зливи накоїли багато лиха в непристосованій до суворої зими тропічній країні. Жертвами негоди стали троє людей. Зокрема, в Олександрії після дощу завалився будинок. У 6 провінціях країни оголосили надзвичайну ситуацію та скасували заняття в школах. Архітектурний скандал у Харкові. Арт-об'єкт за 1,5 мільйона гривень, зведений у спальному районі. Просто купа бетонних блоків, вважають містяни. У народі він навіть отримав назву «Харківський Стоунхендж», і мер уже наказав прибрати скульптуру. Та автор композиції переконує, її просто треба допрацювати. Світлана Шекера знає більше подробиць. Бетонні блоки і скіфські баби. Цей арт-об'єкт у спальному районі міста з'явився нещодавно, та його одразу охрестили харківським Стоунхенджем. Таким чином хотіли підвищити туристичну привабливість Харкова в рамках проєкту міської програми. Арт-об'єкт «Скіфська спадщина», саме так офіційно називається композиція, містян здивував. І не тільки художнім втіленням. 1,5 мільйона гривень. Саме в таку суму обійшлися скульптури. Соцмережі вибухнули коментарями та мемами. Гроші в нікуди, і Харків – епоха пізнього розпилу, тільки деякі з них. Оцінки мешканців прилеглих будинків різні. Та такое, що попалося, чесно. Камні наставили. Бабки списали. Фривольная композиция на тему скифской, да, арт-объект. Симпатичный, да. Такой еще недостроенный, я так понимаю. Идея неплохая, а реализация ужасная. Автор проєкту пояснює, його роботу вибрали на конкурсі бюджету участі з 5000 претендентів, а інсталяція демонструє залишки стародавньої цивілізації. Воно має бути цвіта піщаника, мерцати так на сонце, і обросшим повністю мхом. І тоді виявляється впечатлення, що це все виросло із землі, і знаходиться тут, скажімо, це здання там, з тисячолітньої історії, для того, щоб чоловік, прийшовши сюди, допустим, дитина, да, заінтересувався, хто такі скіфи. Хто такі були атланти? Щоб був повод подумати о своїй історії. Намальовані руни і копії скіфських баб, каже автор, робили вручну. Це зробили копії скіфських баб спеціально, посвятили ще їх там в правильному місці. І от ці руни, які знаходяться, це кожна руна має своє значення. Яка-то руна відповідає за благополуччя. Це от сонечко, звісно, сонячного цвіту. Вот здесь вот его сейчас не видно, глаз, смотрящий в небо, как бы связь с высшими силами. Арт-объект, пояснює автор, треба ще доробити, і тоді, впевнений, люди його зрозуміють. Ми приїжджаємо в Європу всі. Ходимо, блін, а що це таке за хрень стоїть? Интересно, непонятно. Вот в Европе такое можно. Когда такую, пардон, хрень построили здесь, когда которой можно походить. Говорят, не-не-не, нам это не нужно, это не наше. Нам нужно что, понять, детская площадка. Очільник міста щодо харківського Стоунхенджу висловився категорично. Она ужасна.
И мы отдаем себе отчет, что такой инсталляции не должно быть в городе Харькове. Я дал распоряжение, чтобы в срочном порядке было все демонтировано и ни копейки денег, бюджетных денег не было перечислено туда. Автор сподівається, що в мерії все ж таки не рубатимуть з плеча і залишать харків'янам місцевий Стоунхендж. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер Харків. Якщо на каву, то тільки до Львова. Ароматна, запашна і та, що дарує настрій. І її смакування саме у місті Лева стало традицією, якою дотримуються не лише українці, а й гості країни. І щоб туристів було ще більше, ресторатори вдаються до унікальних способів приготування напою та вигадують різноманітні манери подачі. Про секрети ароматної кави знає Христина Гашенко. Кава чорна з молоком чи алкоголем або зі спеціями. Філіжанка ароматної для Львова – це візитівка. Щомісяця у тутешніх кав'ярнях випивають понад 30 тонн кави. Більше не п'ють в жодному українському місті. Кава у Львові – не просто кава. Кава у Львові – це настрій і густ. Кава у Львові – як пані ласкава. Ніби минуле прикладеш до вуст. До Львова каву завезли торгівці зі Сходу у 18 столітті. І спершу її використовували як ліки від головного болю. І лише згодом почали смакувати. Щоправда, не всі. Це був такий шляхетний напій. І прості люди, вони, як правило, цього не вживали. А от в шляхетних товариствах долучитися, це було якраз вже дуже-дуже добре. І після того був хороший настрій. Тож смакувати кавою стало доброю традицією. Приміром, ось тут влаштовують справжнє шоу. Горнятко просто на столі нагрівають паяльною лампою до 100 градусів. Виглядає дуже чудово, у нас трею такого немає. Столиця європейської кофе, що ніде не бачив такого увагу, де виділяють кофе. Навіть в Вені, по-моєму, якраз я був в Вені, я ні разу не бачив, щоб таке увагу виділяли кофе. А Львов прямо це зітна мека кофеїн. А щоб тримати якість візитівки Львова на належному рівні, в місті є спеціальні лабораторії. Ми в одній з таких. Тут зерна перевіряють на вологість, і це чи не найголовніший показник якості. Далі їх правильно обсмажують і визначають смак. Ми зачерпаємо невеличку кількість і її засьорбуємо для того, щоб кава поширилася повністю по всій ротовій порожнині і щоб ми відчули максимальний смак та аромат кави. І так тричі. Чим довше запарена кава, тим смак цікавіший. Тут у нас залишилися темні ягоди, дуже сильно відчутний смак апельсину, випічки. І злегка відчувається після смаку цей темний ром, який в нас і був в ароматі. У каві можна відчути натуральний смак чорниці чи шоколаду. І все без ароматизаторів. А от як її приготувати, аби відчути всі нюанси? Це можна зробити і вдома. Головне – обрати правильні зерна. Зерна повинні бути не чорними і не дуже світлими. Це важливо для того, щоб в смаку ми не отримали гірку частину, якщо кава буде чорна. Якщо вона буде світлої обсмажки, вона буде кисла. Цими секретами з нами ділиться великий поціновувач кави Максим. Каже, найбільше любить ту, яка приготовлена в гейзерній кавоварці або й просто запарену в кружці. Рецепт простий. На одну з гіркою чайну ложку кави середнього помолу 100 грамів води. Температура води повинна бути максимально 94 градуси. Тому що якщо ви залиєте каву окропом, всі ефірні масла зруйнуються, і кава буде менш ароматною, і вона буде більш гіркою. Далі потрібно дати напою настоятися. Хвилин 5 і смачного. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. Заклади харчування, які відчинені навіть у локдаун, іде раді тим, у кого немає грошей, бо страви там абсолютно безкоштовні, а приходити можна скільки забажаєш. Йдеться про так звані ресторани любові, які успішно працюють у Франції та Бельгії ось уже 35 років. Як там все влаштовано та кого серед клієнтів зустрінеш найчастіше, розкажуть мої колеги. Жовта футболка, блакитний комбінезон. Символ Брюсселя. Хлопчика-дзіркунчика одягли так на честь французького коміка Мішеля Колюша. Він не лише розважав народ, а й заснував так звані ресторани любові – заклади, де годують нужденних. Бог сказав ділитися. У багатих буде їжа, а у бідних – апетит. Так жартував Мішель Колюш, і сьогодні ми його вшановуємо. Вшанувати пам'ять коміка вийшли десятки його послідовників, волонтери соціальних харчівень. Перші такі заклади були засновані в Бельгії та Франції 35 років тому, і їх кількість тільки зростає.
Тут панує атмосфера взаємної турботи. Людьми опікуються, саме тому мені тут подобається. Працюють у таких закладах волонтери. Готують страви з продуктів, які віддали супермаркети, бо збігає термін придатності. Відвідувачам страви зазвичай подають або задарма, або за копійки. Смачно, доброзичливо тут. Мені подобається. Нічого кращого не знайшов. Пенсіонери, безробітні, іноді й малозабезпечена молодь чи безхатьки – головні клієнти ресторанів Любові. Жак тут харчується вже 4 роки. Для нього це не лише місце, де можна поїсти. Сюди він іде і поспілкуватися. Днями познайомився з Мішелем. 2 місяці тому я втратив дружину. Сам готувати не вмію, тому приходжу сюди. Часто з відвідувачами тут також працюють психологи. Саме статус соціальних організацій допоміг цим закладам не закритися в часи найсуворіших локдаунів, коли всі ресторани, кафе і бари були під замком. Тоді ми обмежили подачу їжі до 1 разу на день. Зараз приймаємо 2 по 40 осіб. Ці люди зазвичай сідають на одне і те ж місце. 80 порцій їжі на місці, ще 40 на виніс. І це робота тільки 1 такого кафе в Брюсселі, а їх у країні зо 20. Із вулиці це доволі непримітні місця, не знаючи і не скажеш, що тут соціальна їдальня. Проте для більшості бельгійців ідея ресторанів Любові добре знайома. Щороку в країні відбуваються благодійні концерти зі збором коштів на їх функціонування. І підтримати цю ініціативу для багатьох за честь. Із Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Коли святкову атмосферу створюєш сам, у Миколаєві цими днями на вулицях міста можна побачити незвичне таксі, автівка сяє ілюмінацією, в салоні грає різдвяна музика, а в багажнику – подарунки для малечі і кермує всім Снігуренька. Чому цього року охочих проїхатися в такій машині побільшало і до кого новорічне таксі приїде обов'язково, розкажуть мої колеги. Смотрите, вот так выглядит багажник Снігурочки. Наталя працює таксисткою. Щоб підготуватися до роботи у новорічні дні, досвідченій водійці потрібно більше часу, ніж зазвичай. Щоранку автівку прикрашає і всередині, і зовні. Всі сигналять. Обов'язково й сама одягає новорічне вбрання. Торік власноруч шила костюм подружки Санти, а нині обрала образ Снігурки. Зізнається, у рідному місті бракує святкової атмосфери, тож доводиться створювати її самотужки. Люди чекали на продовження, вони питали, вони в соціальних мережах мені писали, чи буде цього року щось подібне, чи ні. Я вже думала нічого не робити цього року, але оце, знаєте, очікування від діток, від людей звичайних, воно все ж таки наштовхнуло, що потрібно. Людям потрібна ця гарна емоція. Працює Наталя через одну з міських баз таксі. Приїжджає завжди, як на звичайний виклик, зі стандартними розцінками. Дівчина переконана, не всі родини можуть собі дозволити привітання від аніматорів, а поїздки на святковому таксі цілком доступні. Чоловік, праздник для нашого города. Каждый год что-то новенькое. В том году, когда она была подружка Санты. Мы ездили на елку, прекрасно съездили, прекрасная у нас подружка Санты была. Хотя мой ребенок такой не всем, как говорится, идет, но к подружке Санте она пошла. У салоні новорічного таксі великий мішок із цукерками та іграшками для найменших жителів Миколаєва. Здравствуйте! Цього року Наталя вирішила привітати дітей із родин зі складними життєвими обставинами. Їхні адреси заздалегідь збирала за допомогою своїх підписників у соцмережах. Мені вчора позвонила Снігурочка і говорить: «Здравствуйте, я хочу к вам приїхати, поздравити вашого ребеночка з Новим Годом, новогодній праздник. Я бачила її по городу, ми їхали з мужем, бачила її. Но я не ожидала, что она приедет к нам». І так щодня по 12 годин. Оскільки охочих замовити новорічне таксі багато, Наталя вирішила подовжити його роботу до 2 січня. Хоча, зізнається, дарувати людям свято нелегко.
Дуже складно пересуватися містом. Всі намагаються роздивитися, що це за прикраси, з маршруток, що поряд діти виглядають, машуть рученятами, водії автівок, які там десь на перехресті, або на світофорі зупиняються поруч, вони починають сигналити, махати. Це все дуже відволікає, тому що я вже не розумію, я щось порушила комусь, знаєте, там зробила перешкоду, чи це зі мною так святково привіталось. Ірина Розова, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал «Інтер», Миколаїв. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті подробності.ua. А в прямому ефірі побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.